На будівлі центральної вулиці міста Хус днями урочисто відкрили меморіальний знак малого герба України. Подія символічно відбулась День захисника України. Відкривали меморіал військовослужбовці оперативного командування «Захід». Чим буде більше державної символіки, тим буде краще для наступних поколінь. Я згадую своє дитинство, на кожній державній установі була державна символіка. Я мрію про те, щоб і в нашій країні, так само як на адміністрації президента України, щоб і на всіх державних установах, особливо при кордоні, була державна символіка. І прапори, і тризуби. Все те, завдяки чому нас будуть поважати сусіди. Той факт, що сьогодні, саме в день Покрови, в день захисника України, 14 жовтня, в день українського козацтва в Хусті, було встановлено малий державний герб, знаменна дата. І цей факт показує, що все-таки у нас є суперсила в українців. І це суперсила в нашій історичній пам'яті, насамперед. Тому що історична пам'ять – це те, що формує традиції. Без традицій немає культури, а без культури немає нації. Розпочали захід традиційно гімном України. Підполковник Андрій Рисюк каже, це вже 7-й тризуб, який вони встановили за 4 роки їхньої діяльності. Вимога одна – це прикордонні райони, областей, зони відповідальності оперативного командування «Захід». Так, це Рівненська область – 3 тризуби і Закарпатська область – 2 тризуби. До Дня захисника України військовиків нагородили грамотами та відзнаками. Військові запевняють, що такі заходи триватимуть і надалі. На майбутній рік анонсували наступним пунктом місто Виноградів.